У Рівному загорілась кімната у гуртожитку. Вогонь спалахнув на 5-му поверсі. 25 людей з будівлі евакуювали. Що стало причиною займання, дивіться далі у сюжеті. Саму пожежу я не бачила, я була в гуртожитку, але я почула, як нам об'явив наш вахтер по громкій зв'язі, що спускайтеся вниз, тут іде, ну, що трапилась пожежа, і ми всі спустилися, ну, організовано всі спустилися вниз, і вже побачили, що тут іде пожежа. Ну, майже одразу приїхали пожежні, і рятівники були тут уже на місці. Гасили пожежу в одній із квартир на 5-му поверсі багатоквартирного 5-поверхового житлового будинку на вулиці Коцюбинського. До слова, одна його частина є гуртожитком медичного коледжу, де зараз проживають переселенці. В іншій, де й сталося займання, житло здавали в оренду. Ну, дим валив, де й позвонили. Ми не знаємо, що там сталося. Ми не знаємо, чесно, не знаю, що там. Це не наше. Високовольтики, там люди живуть, а наша оця половина. З палаючого будинку вогнеборців врятували 3 людей, а 22 евакуювали. Мешканці гуртожитку кажуть, причиною пожежі, ймовірно, став увімкнений в розетку електрочайник. Вікно відкрили і глянули вогонь, і стали бігти, вибігли, тут вже, кажуть, дучик, електрочайник, проводка. У кімнаті, де спалахнув вогонь, проживали хлопці, які її орендували. Це сусідня кімната. Для мене сталася пожежа. Ну, мою кімнату то не так зачепило, але повністю 5-й поверх був, ну, весь в диму. Кімната, яка горіла, повністю, ну, я не знаю, я ще туди не заходила, повністю вигоріла. Це буквально 5-4 хвилинки, ну, це все сталося. Я просто їздила на цей по роботі. У мене дитина була із сусідкою. Все, слава Богу, добре. На щастя, обійшлося без жертв. Щоправда, вогонь знищив кімнату на 5-му поверсі та закоптив стіни коридору. Прибувши за вказаною адресою, наші співробітники встановили, що вогнем охоплена кімната на 5-му поверсі поверхового житлового будинку, який належить ОСББ. Ускладнювало роботу вогнеборців сильне задимлення, висока температура, а також складність планування даного будинку в зв'язку з тим, що це колишній гуртожиток, а зараз житловий будинок перероблений, тому була складність в гасінні пересування наших співробітників. Остаточну причину пожежі та суму завданих збитків фахівці ще встановлюють. Однак мешканці гуртожитку турбуються про те, як далі їм жити в будинку без світла та опалення. Сказали тільки, що опалення не буде, світла не буде, а що робити далі, не знаємо. У нас от такі... Ми люди вже старі. Старі люди, діти, я не знаю, як ми далі будемо тут жити, коли це полагодять. Рятувальники Рівненщини закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті, аби подібних випадків у місті більше не виникало. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.